Подача. Да, вітаю. Шановні глядачі, я думаю, що зараз ви маєте ексклюзивну, унікальну можливість із середини побачити, що відбувається в адміністрації президента. Зараз я прийшов на запрошення президента Зеленського в адміністрацію, ось цей офіс. Президент обіцяв під час виборів відкритість, що влада міняється, що влада відкрита. Значить, я вважаю, що ці консультації повинні проходити відкрито. І я пропонуватиму президенту Зеленському провести ці консультації в прямому ефірі для всіх громадян України. Проблема полягає в тому, що, очевидно, просто президент не вспів, новий президент не вспів поміняти старі правила, тому що зараз, коли ми проходили на охороні, знову намагалися зняти годинник, забрати телефон і розказували, що нічого проносити не можна. Так зробив такі драконівські правила, встановив Порошенко після того, коли виплили так звані записи Онищенка, які, до речі, так багато про них говорять, але ніхто їх в реальності не бачив. І я сподівався, що після нового президента поміняється і правила в адміністрації. Я пам'ятаю, чи сам Зеленський, чи хтось з його помічників розказував, як вони приходили до Порошенка на переговори, які це страшні коридори на Банковій, і як це з них знімали і годинники, і ледні труси. Сьогодні намагалися зробити те саме, зняти годинники. Я не дав охороні можливості забрати мій телефон, я не дав охороні зняти мій годинник. Зараз я в цьому залі, де триватимуть консультації із президентом про розпуск Верховної Ради. Я вчора отримав це запрошення від президента. Ми відгукнулись на це запрошення, і ми дякуємо, що президент запросив нас. Я думаю, що питання розпуску Верховної Ради вже вирішено. Воно не конституційне, воно не правове, а воно політичне. І ми, моя команда, і я, ми готові йти на вибори, тому що 75% українців хочуть передвиборів. Тому ми готові йти на вибори, але я хочу для історії сказати, більше того, ми наполягатимемо на тому, щоб консультації з президентом були в прямому ефірі, відкритими, це раз. Друге, щоб велася стенограма засідання для історії, для нащадків, для, як кажуть, дослідників. І не тільки дослідників історії, для того, щоб люди бачили, якщо ми говоримо про нову еру, еру відкритості, еру прозорості, давайте починати це з президентського офісу. Консультації про розпуск Ради в відкритому ефірі, прямий запис. Я бачив, що і президент Зеленський дивиться мій ефір зараз. Володимире, привіт, ви дозволили так до вас звертатися. Я вас уже чекаю у цьому залі з нетерпінням для того, щоб поговорити з вами предметно, серйозно і почути від вас відповіді на ті запитання, які, на жаль, українці вчора не почули у інавгураційній промові. Жодного слова про державу-агресора Росію, жодного слова про членство в НАТО, жодного слова про план подолання бідності, жодного слова про відновлення миру і повернення територій. Я, як громадянин, як лідер фракції Радикальної партії, переконаний, що всі українці хочуть почути від вас відповіді на ці питання. Як ви відновите мир, як ви відновити економіку, як ви переможете бідність. І я дуже надіюся, що всі ці ініціативи будуть підтримані. Крім того, я хочу сказати українцям, в липні місяці дострокові вибори. Це важливо, йдемо на вибори. Але одночасно з виборами ми пропонуємо провести референдум про скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до 250 чоловік. Ми вважаємо, що 450 депутатів багато. Треба не лише скасувати депутатську недоторканність, а й провести референдум про скорочення чисельності депутатів. Крім того, учора у виступі в інавгураційній промові пана Зеленського я не почув про те, що він виносив закон про імпічмент. Я дуже сподіваюся, що ця його передвиборча обіцянка, на відміну від Порошенка, який багато обіцяв і мало зробив, ця передвиборча обіцянка президента Зеленського буде виконана, і закон про імпічмент президента України, закон про скасування недоторканності президента, суддів і депутатів Верховної Ради буде невідкладно прийнятий ще цим складом Верховної Ради. Я хочу сказати, що на консультації вже з'явився голова Верховної Ради Андрій Парубій,
ви його бачите. Андрію, ти не заперечуватимеш? Нас дивляться багато людей. Я сказав, що ви прийшли для консультацій. Голова Верховної Ради, перший заступник голови Верховної Ради Ірина Володимирівна Геращенко. Доброго ранку, шановні друзі. Всім смачного капучино, тим, хто на консультаціях і хто дивиться консультації. І головне, щоб дійсно українські закони дотримувалися. Також на консультації прийшла моя хрещена Сироїд, Оксана Сироїд, і лідери всіх парламентських фракцій. З'явилися вчасно, консультації були призначені на 10 годину. Зараз 10 година 7 хвилин, президента ще немає, але європейці вважають, що запізнення до 15 хвилин не вважається запізненням. Я з нетерпінням чекаю зустрічі, це перша зустріч із Володимиром Зеленським у мене буде, у статусі президента України. Раніше, я вам скажу чесно, ми з ним зустрічалися. Здається, в 2013 році в Луганську ми з ним зустрічались, вони приїхали з концертами. Ви бачите, який чудовий зал, де проводить президент ці зустрічі, наради. Я дуже сподіваюся, що цей зал стане відкритим, і всі домовленості, які тут відбуваються, всі переговори, всі зустрічі будуть у прямому ефірі. Українці хочуть все бачити, все знати, усе чути, і щоб нічого влада не ховала. Коли Порошенко каже, що його хтось там підтримав, 73% проголосували за те, щоб влада не ховала від українців, щоб правду знали, як відбувається домовленості, як створюються коаліції, як формуються більшості, як приймаються закони, хто скільки за це платить чи не платить. Українці мають право знати. Ось я вам покажу штандарт президента України. Оце, ні, це прапор. Да, це штандарт президента України. А оце прапор, наш державний прапор. Це лідери, ви бачите, груп, фракції, які зібралися для проведення консультацій. Вони всі чекають президента, і, очевидно, кожен думає про своє майбутнє, як балотуватися, з ким балотуватися, як вигравати, як проходити до наступного парламенту. Я думаю, що насправді байдуже, як прізвище, буду депутатів в наступному парламенті. Головне і ключове – це відповідальність. Скасування депутатської недоторканності, механізм відкликання депутатів, скорочення чисельності депутатів до 250 чоловік, виборність суддів народом, процедура імпічмента президента України, тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Оце якраз ті інструменти парламентського контролю, і плюс відкликання депутатів, що коли приходять, дурять голову перед виборами, щоб після виборів можна було їх відкликати. Оце якраз ці інструменти зроблять парламент відповідальним і влада відповідальною. До речі, коли учора президент Зеленський цитував Рональда Рейгана, президента, він сказав, що уряд – це наша проблема. Насправді, якщо уже точно цитувати цитату Рейгана, то Рейган казав «government» – «влада – наша проблема». Тобто, дослівно цитата Рейтинга – «влада – наша проблема». До речі, президент Зеленський – це є влада. І дуже сподіваюся, що він не стане проблемою для українців. Щоб він був справді президентом надії, а не президентом хаосу. Тому що сьогодні, на жаль, коли і розпущений парламент, і уряд у відставку, і новий президент не дуже досвідчений, і російська агресія, Україна стоїть на порозі величезних викликів. На порозі, не просто на порозі, смертельно, я спиною відчуваю цю смертельну небезпеку від Росії. І тому тут ключове завдання всім об'єднатися українцям, незалежно від того, хто там при владі, хто не при владі, для того, щоб не дати проросійському реваншу, для того, щоб не дати скасувати закон про українську мову, для того, щоб не дати продати землю, щоб земля належала українцям. От які питання мене хвилюють і які я зараз буду задавати президенту Зеленському на цих консультаціях. Я зараз попробую. Слухайте, люди добрі, а хто може мені підказати, як перевернути? Оксана чи Іра, підкажіть, як картинку перевернути, щоб не мене було видно, а зала, то тільки мене видно. Нічого страшного, мене голос чутно. О. Шановні колеги, звичайно, ми з паном Ляшком знаходимося в певній опозиції, але коли мова йде про модні девайси, я готова надати консультацію пану Ляшку. Дякую. Який їх зараз бо я, да, от сюди нажав, да? Ні, а якщо ти сюди нажав, ну, тисни, ну, отак, давай, отак. Давай. Нажали? Ні, ні. Не нажали. А куди? Ні, ні, то завершить, не нажимай завершити. Модний телефон. Хто підкаже, як картинку перевернути? Може, глядачі підкажуть. Такий він модний, йому 5 років. Зараз я попробую перевернути картинку. О, я перевернув цю картинку, щоб ви бачили цей зал. Нарешті. А я бачу ваші питання. До речі, я зараз буду, коли прийде президент Зеленський, ми почнемо консультації. Пишіть запитання до нього.
Пишіть до нього запитання, я вам в прямому ефірі буду озвучувати ці питання. Для того, щоб пряма демократія, ми ж про це говорили на виборах, народовладдя, пряма демократія. У вас є унікальна можливість зараз задати напряму питання президенту Зеленському. До речі, без суфльора, без нічого. Це буде пряма відверта розмова, де кожен задасть своє питання, і я сподіваюся, що отримає відповідь. Ви бачите колег, які чекають теж. Оце ці двері, з яких Зеленський, я зараз думаю, вийде на ці консультації. І я бачу, що Володимир мене дивиться. Володимир, дякую за увагу, що ви мене дивитесь. Я з нетерпінням вас чекаю. І українці чекають. Розмова про розпуск парламенту. Розмова про майбутнє України повинна бути в прямому ефірі. Українці мають право знати, що відбувається, що робить влада, які приймає рішення, як доля українців залежатиме від цих рішень. Я вам хочу сказати, що це відео, яке ви зараз бачите, це унікальне відео. Ніколи з цього зала не давали таке унікальне відео. Давали з цього зала парадну зйомку. Зокрема, вчора з цього залу давали фото і відео, коли президент Зеленський зустрічався із міністром енергетики Сполучених Штатів Перрі. Поряд із Зеленським по нашу сторону сидів голова Нафтогазу Коболєв. Я дуже сподіваюся, що Володимир Зеленський спитав у Коболєва, коли він верне 1,5 мільярда гривень премії, які він отримав, і вивів офшори. А якщо не спитав, я спитаю Володимира сьогодні, чи є надія, що він змусить Коболєва повернути 1,5 мільярда гривень премії, які той отримав, і вивів офшори своїм родичам. Оце місце президента України, отут. Оце той зал, в якому будуть тривати ці консультації, історичні консультації, історичні події про розпуск Верховної Ради. Рішення, зрозуміло, що політичне, рішення назріло, тому що люди хочуть нового парламенту, люди хочуть відповідальності влади, люди хочуть бачити парламент відповідальний, і тому ми йдемо на вибори, тому що ми підтримуємо людей. Да, тут пише Олексій, що тут красиво. Да, тут справді дуже красиво, ці ремонти відбувалися ще за часів Кучми. Але ви знаєте, оця позолота мені не подобається. Я вважаю взагалі позолоту жлобством. Для чого оця вся позолота? Для чого всі ці колони, монументальність? Ми що, в Древньому Римі чи де ми там? Це ж Україна, нормальна козацька держава. Колись гетьманам на голову кізяки клали. А сьогодні президенти сидять у мраморних залах із позолотою. Надо ближче до людей бути. До речі, Володимир обіцяв, що він на Банкову не зайде і знайде інший офіс. Сподіваюся, що ця обіцянка так само буде виконана. Я спеціально навів телефон на двері, з яких має вийти президент Зеленський. Знаєте чому? Тому що я дивлюсь, там збирається охорона. Можливо, вони спробують у мене забрати телефон. Я хочу вас про це попередити, що вони можуть попробувати забрати в мене телефон. Якщо це відбудеться, значить це показує, яка відкрита нова влада. Я не дам нікому забрати телефон, я не дам нікому позбавити вас можливості бачити ці консультації. Юля прийшла на консультації. Юля, чого запізнюємося? 10:15. Так, не розпочалося. Ми повинні вчасно приходити, приклад іншим подавати. Я нікому не дам можливості забрати у вас право, шановні українці, бачите те, що відбувається в кулуарах влади. Бачите, як приймається рішення, хто про що говорить, у кого яка мотивація і аргументація. Тому що на ефіри виходять, розказують багато чого цікавого, а в кулуарах роблять зовсім інше. От дух оцей кулуарщини, візантійщини, корупційщини повинен бути вивітрений із цієї будівлі адміністрації президента. Щоб не було такого, що до влади приходять ангели з крилами, через 3 місяці стають чортами з рогами. Чому? Тому що немає прозорості, тому що в адміністрації за цією позолотою їм помпезністю робляться абсолютно негідні, принизливі для українців речі, тому що саме отут приймається рішення, в результаті яких українці стають біднішими, а Україна слабшою. Для того, щоб були сильнішими, для того, щоб була реальна боротьба з корупцією, головне що? Прозорість.
щоб усі кожен знав, що кожне їхнє рішення, чи ти президент, чи ти депутат, чи ти сільський голова, який землю дерибанить під Києвом чи під Одесою десь, да? Щоб кожен знав, що його рішення прозорі, перебувають в прямому ефірі в інтернеті, і що кожен українець може це побачити. Саме тому сьогодні я вам влаштував абсолютно ексклюзивну річ, унікальну річ. Я впевнений, що цей наш ефір війде в історію. Ніколи за 30 майже років незалежності, ніколи не було такого лайв-відео із всіх таємних залів адміністрації президента, де, як правило, все робиться за закритими дверима і все робиться таємно від людей. От сьогодні ми ламаємо цю традицію, більше ніяких таємниць від українців, більше ніякої кулуарщини і більше ніякої непрозорості. І починаємо із розпуску Верховної Ради. Хай люди бачать мотивацію президента, хай люди бачать позиції лідерів фракцій, хай кожен українець почує, хто що говорить, хто що робить і як приймає рішення. І тоді робіть висновки не по красивих ефірах, не по тому, що вам обіцяють, а по тому, що роблять. От по цьому треба робити висновки які. Я хочу виглянути, чи є тут у коридорі. Ми виглядаємо у коридор адміністрації президента. Бачите, стоїть охорона. Чекаємо президента з нетерпінням. Запізнення вже доволі тривали. Списуємо тільки на те, що президент новий і в нього дуже багато справ. Він повинен війти в курс справи. І це дуже правильно. Я бажаю Володимиру здоров'я, йому треба дуже-дуже багато працювати. Я спеціально на двері тримаю телефон, щоб ви побачили, як заходить Зеленський, щоб, якщо хтось вимагатиме в мене відключити трансляцію, позбавити вас права бачити, що відбувається. Я хочу, щоб ви бачили, хто ця людина, яка проти прозорості, хто ця людина, яка хоче позбавити вас права бачити, що відбувається в адміністрації президента, в самому логові влади. Я б сказав би, що це логово влади, позолочене, помпезне, дороге, безвідповідальне перед українцями. Я впевнений, що ніхто. Вадим, ти не проти, щоб йшла пряма трансляція? Не проти. Чудово. Віталій, ти не проти, щоб йшла пряма трансляція? Нормально, демократія. Дякую. Максим, ти не проти, щоб йшла пряма трансляція? Завжди до відкритої влади. Дякую. Артур, ти не проти, щоб йшла пряма? Повністю підтримую. Дякую. Андрій Володимирович, ви не проти, щоб йшла пряма трансляція? Має бути стенограма. Я з вами згоден, я на цьому наполягатиму. Оце і є стенограма. Юля, ти не проти, щоб йшла пряма трансляція? Ні, Олег. Дякую. Живемо в тренді. Ярослав, молодець. Березюк, само собою, не проти, вони за все. Оксана, сама собою, не проти. Ірина Володимирівна вже сказала. Ірина, до речі, вчора люди все питали, коли виступав Зеленський, там зловили десь фото якесь, що ви за щось задумались. За що ви задумались, якийсь такий цікавий вираз обличчя? Ви знаєте, шановні люди, справа в тім, що коли ти сидиш у президії, то напроти тебе сесійна зала. І час від часу я дивилася на Олега Ляшка. І, звичайно, в цей час мої очі від його реакції... Отак, як ти зараз зробила. Так, отак вони округлювалися. Тому що Ляшкові, ну, такі, знаєте, емоційні, не завжди вміє тримати реакції. А щирість в політиках – це непогана якість. Дякую, Ірина. Володимирівна, за відвертість і за щирість. По-моєму, десь там уже хтось іде. Так, ви мене вибачили за затримку, да, що призначали консультації на 10.20, на 10, а вже 10.20. От пише якийсь там Михаїл Тимохін, ганьба Ляшко. Слухай, Михаїл, а в мене до тебе питання, а за що ганьба? От скажи мені, ти коли це пишеш, ти за що мені ганьба? За те, що я зробив пряму трансляцію? За те, що кожен з вас має можливість, мільйони українців, я впевнений, що, навірно, і 112, і News One, і прямий цю трансляцію транслюють у прямому ефірі. За що ганьба? За те, що я показую в прямому ефірі, щоб ви бачили, що відбувається? Це за це ти мені говориш ганьбу? Так що ти тоді хочеш? Щоб і далі все було закрито, таємно, щоб ніхто не знав, що відбувається, про що домовляється, як торгується за крісла, як торгується за своє. Ганьба тим, хто хоче, щоб ця система зберігалася. Тому, якщо ганьба, то не дивися. А я впевнений, що всі українці хочуть побачити відкритість влади і прозорість. Ми переходимо, так? Да? Ідемо. По-моєму, нас позвали вже в інший зал. Ми йдемо в інший зал. Так, виходимо, йдемо, так. Да. Ми запрошені до іншого залу. І
ми туди йдемо. Олег Валерійович, будь ласка, можете залишити телефон? Можу залишити після того, коли мені не ви скажете, працівник охорони, а президент. Хай президент. Володимире, доброго дня. Я веду прямо, Володимире, вітаю вас. Ви дуже демократично виглядаєте. Я так само, як і ви. До речі, ми однаково виглядаємо. У мене до вас питання. У мене до вас питань немає. Тільки є. Питання будуть потім, коли почнуться консультації. Я хочу попросити вас. Як ви відноситесь до дострокового припинення повноважень Верховної Ради? Я відношусь до цього нормально, свою позицію. Дякую вам за Володимире, а я можу до вас питання задати? Можна мене відпустити? Пане президент, я можу задати вам питання? Володимире, я можу задати? Слухайте, куди ви пхаєтеся? Значить, я хочу, щоб українці бачили. Дивіться, охорони. Подивіться, скільки стоїть охорони, да? 20 чоловік. Не пропускають на консультації лідера фракції. Я можу пройти на консультації? Звичайно, будь ласка, залиште телефон. Значить, будь ласка, я не залишу телефон, пропустіть мене до залу. Ви не маєте... От дивіться, я хочу для історії, щоб Україна знала ваші обличчя. І кожен українець. Бачите, яка в нас демократія? Не дергайте мене хоч за руку. Чи може ще битися? Я вас не чіпаю. Так відійдіть, руки не простягай свої. Всі зараз... Значить, будь ласка, я прошу пропустити мене на консультації з президентом. Зверніть увагу, шановні українці. Президент Зеленський не дав можливості, дав команду охороні заблокувати мій проход до залу. Дозвольте, я пройду до залу. Ми вас особисто поважаємо і пропускаємо. То відійдіть. Ви порушуєте внутрішню інструкцію. Я сказав, відійдіть. Ваші інструкції, ви ховаєте від українців корупцію. Відійдіть, я сказав. Я сказав, відійдіть. Олег Валерійович. Значить, я хочу, щоб українці бачили. От подивіться, добре, ми посидимо тоді тут консультації, поки він буде проводити консультації за зачиненими дверима. Оце вам і демократія, да, ви абсолютно правильно пишете. Ні, я не залишу телефон, я хочу, щоб люди бачили, що там відбувається. Значить так, я хочу звернути зараз до президента Зеленського, дати команду своїй охороні, пропустити мене на консультації, дати можливість українцям бачити, що відбувається за зачиненими дверима. До речі, жоден із лідерів фракцій, які туди зараз зайшли, ні слова не сказав про те, що ці консультації мають бути відкритими. Тому я стверджую, що насправді нічого не помінялося. Як було при Порошенку все закрито, так воно і є. Від людей ховаються, правди не говорять і заважають можливості українцям бачити те, що відбувається. Значить, хлопці, давайте відходьте, будь ласка. Давайте, хлопці, давайте, хлопці, відходьте, слухайте, блін. Значить, подивіться, що відбувається. Вони просто позбавляють можливості пройти і зустрітися із президентом. Я попробую пройти через другі двері. Вони тут зачинені. Відкривайте двері. Я сказав, відкривайте двері. Володимире, будь ласка, я хочу на консультації. Дайте команду вашій охороні пропустити мене для консультації з президентом. Ви порушуєте Конституцію. Пропустіть. Ви не маєте права битися з народним депутатом. Ви не маєте права позбавити мене можливості зустрітися для консультації з президентом. Подивіться, що відбувається. Не порушуйте інструкції. Пане президенте Зеленський, я прошу мені як лідеру фракції пройти для консультації з... Значить, дивіться, як ваше прізвище? Моє прізвище Литвяк Владислав. Як прізвище? Литвяк Владислав. Литвяк Владислав. Так, точно. Значить, ви зараз порушуєте закон, не даєте можливості, мене запросили на консультації, ви не даєте можливості мені брати участь в консультаціях з президентом. Я хочу, щоб українці це бачили. Значить, заховалися за зачиненими дверима. От вам вся відкритість влади. Понаставляли мордоворотів охоронців. Подивіться, скільки їх тут ходить коридорами адміністрації. Понаставляли мордоворотів охоронців і не пропускають, тому що хочуть самі робити для того, щоб таємно знову від українців приймати рішення. У зв'язку з цим, оскільки там почались консультації, я тоді, шановні українці, ви побачили, що не хоче нова влада відкритості і прозорості в проведенні консультацій парламентських. Тому я вимушений, в мене є два варіанти. Або чекати, поки вони повиходять. Будь або ласка, все проходьте, залишайте. Ні, так ви ж не пропускаєте. Телефон залишайте. А чому я маю телефон залишати? Хто вам дав команду, щоб ми залишали телефон? Хто вам команду дав? Всі там знаходяться. Значить, я вимушений тоді зараз припинити трансляцію.
тому що вони, ви бачите, не пропускають. Будь ласка, але проходь, дивіться, проходьте, будь ласка, залишайте телефон, проходьте. З трансляції проходьте, з телефоном? Будь ласка, телефон, з телефоном можна проходити? Не можна, залишайте, не можна. Залишайте телефон і проходьте. Будь ласка, значить, проходьте, я вимушений тоді залишити телефон. Робіть, українці, висновок. Яка відкрита влада? До зустрічі, я потім вийду, дам вам коментар.